Привіт, Україна! Сьогодні, ну, якщо чесно, не дуже то й хочеться чиїсь хвости заносити, але ну, в нашій країні поки що, ну так, воно так. Чорти, які нароблять хірні, єсть, а убирати за собою або зробити ну, по-людськи, щоб воно там було більш-менш по-людськи, ні, такого ще немає. Нагадаю, передмову невеличку таку зроблю. Нагадаю, тобто весною ми тут ще своїм старим куном намагалися щось зробити, але, ну, в принципі, треба було, напевно, тоді ще зразу робити, зразу рівняти, щось мучитися і все. Ну, якби був тоді делів, звісно, в нас кун, то історія була б взагалі іншою. Але тоді ми, ну, мали те, що мали на той час. Значить, місцинка ця знаходиться біля нашого поля, яке ми орендуємо, це дорога нова накатана, тобто ми втратили десь 50-60 сотих поля. Із-за того, що тут мінявся водогін, чи мінявся, чи новий клався, не знаю, взагалі, якби по цимбалах, що тут вони робили, абсолютно нові труби клалися, і текли вони знову розривали, знову заривали. Ось, до речі, ось свіже місце, якби взагалі, сама вся територія виглядає он, як бур'яни там вдалині є, якби, я думаю, покажемо далі більш детально. А ось свіжачок, тут видно, що знову, ну просто це анекдот, навіть в анекдотах не так смішно. Знову був потік, вони відремонтували, ось бачите, бур'янів тут немає. Ми сьогодні приїхали, ось трошки за кадром попробували, в принципі, щось виходить, ну я маю на увазі от куном рівняти, далі, думаю, деталі покажемо. Більш-менш, значить, ну, тут ще будемо підрівнювати потім. Тут не вистачає землі, оце ж возимо там з іншого місця, де бугор сюди, бо тут яма, величенька така яма, тут треба навести, потім трошки вирівнять. Приїхали ми на одному тракторі і з БДТ-хою зразу. Відчепили поки що її. Зараз попрацюємо куном, більш-менш вирівняємо, відчепимо його прямо тут. До речі, один з плюсів, якби швидкоз'ємного куна, можна чіпити де хочеш. Взяли з собою два кирпічика, ну як п'ятку, щоб не провалився він ножками на поле. І потім БДТ-шкою заробимо цю ж дорогу, тут будемо рівняти. Ну коротше, я думаю, ми тут, Юра, з тобою застряли, ну, часов до трьох дня. Да, до дождя точно. Ні, ну дощ там на 6 вечора, то ні, то довгенько. Якщо трошки раніше прийде, ми будемо знімемо якраз, що дощ нас виганяє. Ну да, ну то таке, встигнуть би. Коротше, план такий. Працюємо куном, знімаємо кун, працюємо БДТ-шкою. Покажемо, основні моменти, звісно, покажемо. Я ж кажу, почали, в принципі, виходить. Оце, де тут нічого, ну це ще будемо рівняти. Ось тут от нічого, нормально. Тут от у нас що? А, отут, Юр, теж треба буде, диви. Чи підсипати, чи підрівняти трошки багато. Ну, коротше, подивимося, переглянемо. Кажу ж, бур'яни були ось такі. І там хлопці вже знову якби робили собі діло. Дорога сама осьована. Ось де дорога повинна бути. Ну, там, де вона була. Ось, ну, вона тут заросла, підросла. Оце ж ми її будемо відновлювати. Правда, я не знаю, як краще, будемо дивитися, може БДТ-шки саму дорогу і не будемо робити. Тут от шпариш такий хороший. І бур'яни, вони ж не поїдуть, так? Бур'яни треба підрівняти, там теж ями, все. Чи теж ями? Щоб її видно було. Ну, коротше, будемо бачити, будемо дивитися по ситуації, що де робити. А, ну так, да, там вон яма є. Ну, в принципі, якщо зробимо чорну і натопчемо тоді дорогу, ну, должно ж те бидло їздити сюди, хоч куди. Ну, є одні індивідуали. Ну, індивідуали є везде. Ну, ми отам от старців, батько казав, треба сипануть ковш землі, поняв? Ну, щоб це, отгородиться, якби, щоб по новій дорогі, ну, зробити і отсипатися от них. Ось, коротше, працюємо, показуємо все, що можемо. І, дай Боже, впораємося до дощу. Ну, якби він хоч був, той дощ, якби. Ну, щоб не їздити сюди по три рази.
Так, попередньо, ну, якби вирівняння таке зробили, якби зараз будемо дискове вже працювати. Ну, вийшло щось на кшталт ось цього, що ви бачите зараз на екрані. Ну, тут дискове прийдеться, звісно, політати. Получається, працювали ми півтори, майже дві години. Майже дві години це займало. Зайняло по часу, ну, потихеньку ж на пониженій, кілометр за годину, там, поки вперед, назад, більш-менш, розтопчеш. Час, ну, чесно, думав, що буде довше, але і то добре, що так воно вийшло. Зараз відчепимо куна, прямо тут в полі. Один із плюсів, до речі, швидко з'ємо. Ну, і будемо працювати вже дисковою бороною. Так, зараз спробуємо відчепити хвоста. Ну, треба пуска. Ще, чуть. Оп. Прямо на полі. Підготовку вже провели, якби пальці розтопорили. Сухарі. Оці. Зараз будемо пробувати. А ну. Тільки що навпаки ставали під гору, не захотів. Ну, от я. О, о. Пісня. Хорош. Свободно. Ну давай, послав, послав. Все? Під гору стали, то не захотів відчіплятися, тягнуло. Бозна куди. А зараз стали по-іншому, то нормально. А ну, давай. От вам і швидко з'єм. Відчіпили в полі. Тепер головне, щоб ніхто не вкрав, дивиться. Бо приїдуть ще якісь скуцені, підчеплять і поїдуть. Останемося ми без куна. Добре, працюємо дисковою. We'll be right back.
Так, все. Останні штрихи робимо, щоб ви зрозуміли масштаб, як то кажуть, трагедії, зараз буде видніше вам. Ну, це 2 метри, це вже по полю проїхав, а ось це все, ось, будь ласка, зараз йдемо, тут оце ж дорога була, що нову натоптали, тут оце ж глиня, ще яма тут, і ось нову дорогу. Ну, я думаю, видно, якби, тільки сліпий її не побачить, і то, мені кажеться, відчує дорогу, місце знаходження її. Забедитували, тут от зробили декілька проходів, я навіть з рахунку збився, якщо чесно. Ну ось, видно, видно, нормально. Там от з'їзду ще от купка землі так і залишиться поки що, ми її потім розтягнемо вже, як тут капітально побачимо, що будуть їздити. І де вона? Непогано зробили, рівненько, нормально, якби, ну, можна сказати, як для себе ж. Бо, ну, мало що, щоб не їздили по цій дорогі, чи викрутасики там би якісь би, козні тут би строїли. Ну, ми зробили її по-людськи, зробили її нормально, рівно, там гілками до машин не достане, якби зі сторони посадки. Тобто, все по-людськи зробили. Подивимося, що буде з цією аудиторією, яка тут їздить. Ну, я думаю, будуть їздити. Якби раніше тут дорога була, і гірша навіть була, але люди їздили сюди. А потім, як тут уже на куролесілі, як то кажуть, то їздили ж їм по барабану, якби, правильно, ви беріть і відновлюйте, що хочете, те і робіть. Отже, площею ми заміряли зараз навіть 70 сотих десь виходить, ну десь майже 70, оце тут трошки вужче з цієї сторони, а там ширше, ну отак, нерівно, якби, площа ця була зайнята оцими всіми будівництвами їхніми, ну, я ж кажу, протікання було тільки, знову ж таки, отам в тому місці, зі свіжих. Поки що нормально, будемо слідкувати за цим всім. Якщо що, треба буде ловити їх, і хай відновлюють самі. Ну, я не знаю, просто. Ой, так воно робиться через одне місце у нас до сих пір, якби. Ну, то таке. Результат, якби, ну, ось бачите, останнє дискування проводилося, чи рихлення не проводилося, тому ми, ну, приїхали до рихлення зробити це все, щоб там через тиждень, як будемо працювати, ну, приблизно, воно вже тут уляжеться, тут ми теж зарихлимо, ну, глиня ще згоден, але, ну, згодом, якби, земля прийде в свій нормальний стан, перемішається там і все таке інше, а тут от розрихлювачем пройдемо. Про всяк випадок, якби воно вже буде видно, що до чого, якби. Буде все нормально, коротше. Зараз Юра вже вертається, якби будемо чіпляти кун. І додому. Ну що ж, дещо важче, звісно, підціплять тут, ніж вдома на рівненькій місцинці. Але, ну, тим не менш, підчепили, якби. Оце трошки клюнули, як в кінці вже підчепилися, як штовхали його, він трошки поїхав і клюнув. Але, тим не менш, нема нічого неможливого з таким швидкоз'ємним куном. Як то кажуть, день поля треба закінчувати, будемо збирати всі свої речі. Нагадаю, як і казав, що зараз проїдемо цим слідам, ну, підцепимо БДТшку і сліди заробимо, щоб не грамотєї не придумали їздити по полю по цим слідам, а їздили там по своїй дорозі. Все на цьому. Відновили, як то кажуть, ніхто окрім нас. Самі собі, як то кажуть, не зробите, ніхто вам нічого не зробить. Дякую за перегляд. До побачення.